У 2012 році Міністерство культури України визначило петриківський розпис елементом нематеріальної культурної спадщини України. Також цей розпис номіновано до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. На думку дослідників, петриківський розпис бере свій початок від традицій стародавніх орнаментів, які широко використовувалися в побуті українців ще за язичницьких часів. Петриківський розпис або Петриківка – національний бренд української культури. Українське декоративно-орнаментальне народне малярство, яке сформувалося на Дніпропетровщині в селищі Петриківка, звідки й походить назва цього виду мистецтва. Петриківка – це була зимівка Конашевича Сагайдачна. Це були вільні люди, тому це були вільні кольори. Запам'ятайте, тільки вільна людина може дати світу якісь певні надбання. Визначальними рисами розпису, що відрізняють його від інших подібних видів малярства, є техніка виконання, візерунки, їх кольори та біле або світло-жовте тло. Наталія Малярчук внесла у свої роботи новизну, поєднала петриківський розпис і древні слов'янські обереги. Кожна картина, представлена в експозиції, пройшла дослідження енергетиків. Вчені стверджують, це справжні обереги з потужним енергетичним зарядом. Коли ви зараз роздивитесь ці виставкові експонати, ви помітите тут надзвичайну таку річ. В петриківський розпис вклинені обереги рідновірів, тобто рідної української віри. Це вперше таке поєднання взагалі в історії живопису. І кожна картина, ви вчитаєтесь просто, коли будете передивлятися, є оберегом чи для сім'ї, чи для статків, чи для жіночого здоров'я, чи для чоловічого здоров'я. Нині знаменита техніка малювання перетворилася на бренд. Наприкінці січня 2013 року створили логотип «Петриківка». Його безкоштовно передали майстрам знаменитого селища, аби вони могли доводити покупцям автентичність своєї продукції.